як обороняли Київ 80 років тому. Сектор номер 2. Три длінних черги. Ведемо вогонь. Ба-ба-ба-ба-ба-ба! Було знайдено молодого бійця. З'явився цілий розділ «Музей онлайн». Мої вітання! З нагоди 76-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ми вирушили у незвичну подорож за місто. В околицях Києва збереглося чимало фортифікаційних споруд, які називаються дотами. Деякі з них навіть стали музеями. Туди можна вирушити з гідами і дізнатися більше про нашу історію. Тож це «Київ-тур» і я запрошую вас подивитися, як обороняли Київ 80 років тому. Один з вихідних днів можна присвятити пізнавальній прогулянці уздовж Змієвих валів і відвідати декілька дотів, які колись боронили наше місто від супротивника. Аби дістатися Київського укріпрайону, ми виїхали за місто в одеському напрямку у селищі Віта Поштова, давні південні ворота Києва. Ще у 20-х роках минулого століття тут почали будувати укріплені райони. В Київському укріпленому районі було 246 споруд – дотів. Залізобетонні споруди, які були озброєні кулеметами «Максимум», від 1 кулемета до 5. Задача їх було у цього укріпленого району стримувати противника для підходу і мобілізації основних сил для того, щоб зробити вже контрнаступ. А от сліди від снарядів якраз ми бачимо. На цьому доті під номером 180 дуже видно бойові дії. Безпосередньо всю частину стріляли з німецької гармати штук 3, щоб зруйнувати амбразуру. Закрити амбразуру, і потім штурмова група могла вже вирішити питання існування цього доту. Уявіть, ці стіни товщиною у 1.5 метри могли стримати влучення знарядів 155-міліметрової товщини. І саме у цьому вцілілому доті 2011 року відкрили музей. Майже все тут автентичне. Наприклад, броньовані двері, підірвані німецьким саперним знарядом, і досі функціонують. А від труби перископа, у яку спостерігали за супротивником, залишився лише фрагмент. Проте і він дозволяє уявити, як все це відбувалося. Коли комендант дота вів спостереження і бачив наближаючися супротивника, він давав команду до бою. І команди подавалися не просто там, що там де ліворуч, праворуч, десь там вдалечині. Ні, були пристріляні сектори стрільби. І були вони під номерами. І тоді він казав, що, наприклад, сектор номер 2, три длінних черги. Пішли вогонь. А ось і справжній кулемет системи «Максима» 1910 року. Як це все працювало? Сюди мала кришка, стрічка закладалась, закривалась кришка. Зводимо і, нажимаючи на запобіжник, ведемо вогонь. Ба-ба-ба-ба-ба-ба! А від якихось дотів залишилися лише бетонні уламки. Це ще раз доводить, які запеклі бої йшли під Києвом. Що, думаєте, це рештки якоїсь старої хатинки? А ось і ні. Насправді, так маскували бетонні бункери, в яких сиділи кулеметники. Фасад цей не оригінальний, його зробили вже під час реконструкції, а ось рештки самого бункеру залишилися первинними. А ось в іншому, вцілілому доті номер 179, на нас чекала більш екстремальна прогулянка. Довелося увімкнути ліхтарі і пошкодувати про біле взуття. Мене запевнили, що привидів тут немає, натомість комарів багатенько. Раджу взяти з собою якийсь засіб. Це один з найдовших дотів Київського укріпленого району. У цих тунелях можна й заблукати. Мені здається, ми вже так довго йдемо. Скільки ж тут метрів чи кілометрів? Тут точно 226 метрів. І ми знаходимося з вами зараз на глибині 7 метрів. Над нами старовинне городище, яке було побудоване ще за часів князя Володимира. Можна сказати, пропустити таку думку, що військові споруди будувалися на тому ж самому місці, але в різні часи. Певна річ, про жодні зручності у дотах взагалі не йшлося. Навіть після 10 хвилин, проведених тут, мені стало моторошно, а люди перебували у цих холодних та сірих коридорах днями і місяцями. А дехто навіть залишився на довгі роки. Під час відновлених робіт у 2011 році на цьому місці було знайдено молодого бійця приблизно 19-20 років. Тобто аж 70 років по тому він був похований, так? Так, він був похований, але, на жаль, ні його ім'я, ні прізвище невідомо. І родичі, які, мабуть, ще залишилися, так і не знають, де знаходиться їх, скоріш за все, син.
Силами волонтерів та істориків київські доти зберігаються у максимально автентичному вигляді, аби дати змогу всім охочим доторкнутися до історії і відчути, які сили були покладені на те, аби захистити наше місто. До слова, пропоную повернутися до нього і дізнатися ще більше про участь українців у Другій світовій війні. Карантинні реалії вносять свої корективи у наше життя і у життя музеїв, зокрема. І зараз все переходить здебільшого в онлайн-формат. І музеям історії України у Другій світовій війні зараз також можливо погуляти, навіть не виходячи з дому. Приміром, одна з унікальних атракцій на сайті музею – це можливість подивитися на місто з висоти найвищої монументальної скульптури в Європі – батьківщини матері. Екстремальні екскурсії на її щит, розташований на висоті 91 метра над землею, на жаль, будуть недоступні, поки не знімуть всі карантинні обмеження, адже там неможливо зберігати дистанцію. Проте в онлайн-форматі можливий навіть перегляд у VR-окулярах, тобто повне занурення. Загалом музей активно проводить свою діяльність у мережі. За рік доволі потужної онлайн-роботи наші науковці змогли виокремити для себе зручні формати, в яких ми працюємо. І дійсно на сайті музею з'явився цілий розділ «Музей онлайн», де ви можете побачити і онлайн-екскурсію територією нашого меморіалу та ключовими експозитами, візитівками нашої колекції. Тут щодня відбуваються онлайн-уроки, під час яких науковці у сучасній формі розповідають школярам про Другу світову, а також лекції та дискусії у мережі Фейсбук, до яких можуть долучитися всі охочі. В онлайні 9 травня о 12-й годині, знову ж таки, на нашій платформі у Фейсбуці, ми будемо презентувати наш проект «Родина. Пам'ять про війну». Цей проект про родинні історії учасників Другої світової війни, який триває вже понад 10 років у музеї. Ми збираємо ці історії, ми їх презентуємо. Впродовж цих років періодично ми створювали виставкові проекти, які працювали тут, в будівлі нашого музею. Тільки зі станка і ще пахне фарбою нове видання на базі цього проекту. І ми знову ж таки це будемо презентувати, і видання, і власне сам проект. Але за можливості цей музей варто відвідати і в офлайн-форматі, адже тут передається неймовірна атмосфера завдяки світлу, документальним кадрам, звукам та масштабним експонатам. І саме вона показує весь жах війни і величність людського подвигу. Ось, наприклад, одна з головних виставок музею «Україна. Незакінчена війна». Це сучасний погляд на трагедію українського народу під час Другої світової війни. Ми постаралися відійти від банального перелічення бойових дій, цифр втрат та розкрити глибокі зв'язки між різними аспектами війни. Це і трагедія воєнних дій, трагедія гуманітарних катастроф та намагання пояснити, що кожна війна – це передусім людська трагедія, крах людських доль. І, звісно ж, навіть більше за історію 80-річної давнини жахає експозиція, присвячена нашому сьогоденню. Весь перший поверх музею займає частина експонатів, привезених зі сходу України. Ці та багато інших експозицій ви зможете побачити в Національному музеї історії України у Другій світовій війні вже з наступного вівторка. А у пам'ятні дні 8 та 9 травня всіх запрошують на опен-ейр-заходи на великій території меморіалу. Очікується в ці дні величезна кількість людей. Карантинні норми нам не дозволяють прийняти таку велику кількість людей, тому ми запрошуємо усіх на територію. Буде святковий концерт, буде молебен, будуть зустрічі з ветеранами, буде дуже гарна, чудова програма і можна долучитися до заходів на території. А ще з цих пагорбів біля музею можна символічно помилуватися спокійним безкрайнім Дніпром і мирним Києвом, а також подивитися на величну батьківщину мати. Пам'ятайте нашу історію і відкривайте столицю разом з Київтуром. Міркуєте, куди піти? Шукаєте цікаві локації в столиці? Чи хочете більше дізнатися про наш Київ? Підписуйтеся на YouTube-канал телеканалу «Київ», а ось тут дивіться наші попередні випуски програми «Київтур».